Влаштувати дитину з особливими потребами до школи – інколи справжнє випробування для батьків. І навіть якщо це вдасться, не факт, що дитині там буде добре. Непорозуміння з боку інших учнів, часто небажання вчителів окремо займатися з особливими дітками – це не повний перелік перепон, з якими доводиться зіштовхуватися. Пані Мирослава каже, прагнула, аби її дитина навчалася у загальноосвітній школі, хоча син змалечку мав вади слуху. Але як тільки Віталій закінчив початкові класи у загальноосвітній школі, батьки вирішили знову віддати його у спеціалізовану школу-інтернат, де він відвідував садочок. Так як мама хотіла спробувати, він мене вмів читати, вмів писати. Ну, це для нього дало багато плюс, великий плюс був для початкової школи. Але, на жаль, з такими дітьми ніхто не хоче займатися. Ще плюс у нас був у тому, що у нас з нашого мікрорайону, з вулиці були діти, то до нього не так відносилися. Якщо б він попав зовсім у друге середовище дітей, яких не знає, то зовсім було б інакше відношення до моєї дитини. В інтернаті серед дітей з такими ж вадами хлопцеві, за словами матері, набагато легше. Дитину розвивають і скеровують займатися тим, що їй найбільше до вподоби. Віталій, до прикладу, любить грати у футбол з друзями. У мене є друг Іван. Разом футбол. Школа-інтернат, в якій навчається хлопець, діє з 1904 року. Якісні освітні послуги для дітей із вадами слуху тут на першому місці. Окрім того, в навчально-виховний процес намагаються впроваджувати елементи сучасних технологій. Без них тепер ніяк, каже директор навчального закладу. У нас працюють факультативи з комп'ютерного навчання, є інформатика як предмет, але ми ще більше хочемо, щоб діти краще знали цей предмет, і є в нас факультатив, що дає можливість дітям краще цей предмет засвоїти, зрозуміти. Звичайно, скеровують таких діток профільно, більше орієнтуючись на робітничі професії, тому велику увагу приділяють трудовому навчанню, шиттю, вишивці, малюванню. Як і в будь-якому навчальному закладі, діти тут можуть проявити свої вокальні і танцювальні здібності. Окрім того, велику увагу приділяють фізичному розвитку. А тому у футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс тут грають практично всі учні. В школі працюють різноманітні гуртки для того, щоб діти отримали всебічний розвиток. Це і кераміка, малювання, образотворче мистецтво. Це у нас іде спортивні різні секції, де діти майже із підготовчого класу, якщо от так взяти, вже і до випускного класу всі зайняті в спорті. Мова навчання українська, навчальна програма одна, проте з кожним займаються індивідуально, адже в декого повністю відсутній слух, а хтось слабо, але чує. Педагогічний колектив цьому сприяє. І кожен день з кожною дитиною є 20 хвилин індивідуальної роботи навчання усному мовленню. Тобто це називається такий предмет слухомовленева робота, слухозоро-тактильне сприймання та робота над вимовою, де спеціально сурдопедагоги займаються щодня по 20-30 хвилин у старших класах це заняття. Потім йде 45 хвилин для того, щоб дитина могла вже в старших класах, це йде групове заняття, де вже діти розбирають твори, де вони складають твори, де вони ведуть діалог між собою. Найголовніше, діти отримують необхідну допомогу у розвитку мови та слуху, а педагоги тільки зацікавлені в тому, щоб вони розвивалися.